2009 році, значить, коли в той самий розпал, да, величезний, значить, скажімо так, андебендасовщина, яка була влаштована тут, а в нас в єпархії, на Закарпатті, значить, була видана хроніка села Новоселиці. Прекрасна річ, так. Так. Ну, я не буду, бо про автора, значить, щоб його не популяризувати, значить, в контексті чого це вийшло, так. Значить, книжка насправді дуже хороша, да, Новоселиця в минулому і сьогодні, але тут уміщено, значить, копію, так, рукопису хроніка села Новоселиця. Там, де найтриваліший час отець Стефан був священником. І зрозуміло, що тут по дням викладена вся, от з 32-го року, і там здається, аж повністю. І знову ж таки, от ми говорили про мовний колорит. Тут писано і русинською, і російською, і українською, і мадярською, і навіть дещо румунською. Оце є джерело. Розумієте? І це є нормально. Тобто, оця книжка абсолютно не зашкодила поява цій. От, бачите, оце в нас є девіантна поведінка в нашому суспільстві. У нас правою рукою карають, а лівою рукою, значить... Володимир, ми не порозуміємо, що наші верхи роблять. Ми це не порозуміємо. Це правда. Книга, яка, скажімо, не є в українському перекладі, але з'явилася вже на підставі цих архівних справ, тобто особових справ священників в Будапешті в 2014 році. Так, значить, це продовження тієї зеленої, значить, разом видана з батьком. Отець Данил працював над доповненням, над досконаленням. От. Якщо та вийшла в 99-му році, то ця вийшла в 2014 році, тобто 5 років пройшло, 15 років пройшло, так? Значить, і тут вже є повністю все на основі архівних документів, всі священники, значить, монахи, сестра Теофіла Манайло, значить, всі, котрі були репресовані, ця книжка. Це для чого отець Даниїл робив це є зараз, так, от зараз, скажімо, вона є в рукописі, це українською мовою редагування цього тексту мав робити я. Це була остання наша розмова якраз з отцем Даниїлом. Значить, у нього день народження 6 листопада, я йому зателефонував 8 листопада минулого року. Це фактично майже в ці самі дні, да, от, ну, трошечки місяць тому назад. І в нас була розмова, він мене попросив, чи ходив я до отця ректора Петра Береша, з яким, значить, у нас мала бути розмова, і вона була та розмова, ще влітку була, значить, про те, щоб сідати і редагувати, значить, український варіант цієї книжки. Да, вона вже була перекладена. В її редагування первісно робила моя колишня співробітниця Діана Штер, значить, яка працювала у нас у Логосі, працювала, до речі, тут у музеї, в сусідньому музеї історії університету. Значить, ну, книга надзвичайно велика, там дуже багато роботи. Кажу, так, у нас була розмова, дійсно, у нас була розмова. І він мені каже, слухай, каже, я би тебе дуже попросив, щоб ту книжку, до цієї книжки ти написав велику передмову. Ну, я маю на увазі до українського вже мовного варіанту цієї книжки. Кажу, я, отче, з задоволенням, кажу, то зроблю. Тим більше, що матеріалів в мене достатньо. Значить, колись я і писав, у мене була одна невелика монографія по цій епосі, саме ці тяжкі 45-49 роки. Тому, кажу, я з задоволенням зроблю. Ну і, каже, наукову редакцію. Ну, наукову редакцію, кажу, будемо робити, кажу, якщо отець ректор, значить, вирішить, що буде саме так, бо ви там рукопис залишили в них і так далі. Ну і він друге мене питає ще, це в нас була розмова десь хвилин 15, чи тобі дзвонили із Великої Копані? Кажу, ні, ніхто не дзвонив. Ну, бо, каже, чи тямиш, я тобі ще дзвонив, значить, у кінці іюля, в кінці липня, що чи взяв би ти і зредагував хроніку села Велика Копаня, бо вона теж є написана, няньком, каже, значить, отцем Стефаном, що вона вийшла так, каже, як вийшла книжка, значить, Новоселиці. Кажу, з задоволенням. Але, каже, я їм сказав, каже, бо вони, каже, почали мені говорити, що може то якось буде другий, а я їм сказав так, я вам рукопис дам, нянька, лише при одній умові, ну, копію рукопису, дам лише при одній умові, якщо, каже, редактором його буде Фенич. Ані один проєкт, ані другий проєкт нам із прощеним не буде, отцем Данилом не вдалося. Навіть розпочати не вдалося. Рукопис? Я думаю, що він зараз знаходиться там, де і, значить, будемо говорити про останні ці видання, ці книжки, які пов'язані з родиною Бендесів. Тобто це архів, фонд, окремий фонд, який був створений фактично вже після смерті отця Даниїла в Берегові при інституті Ференца Ракоці. Значить, є окремий фонд родини Бендесів.
Чекайте, а це він при інституті Фера? Ну, і воно є в приміщенні, а він є не юридично не є при цьому, але в приміщенні знаходиться там. То прекрасно. І от отець Іштван Мороші, значить, фактично взяв на себе, я думаю, що там була розмова ще із, коли отець Даниїл був живим. Я про це не знаю, можу тільки здогадуватися вже по наслідкам того, що відбувається. Напевно, так, да. Значить, напевно, домовилися про те, що потихеньку вся спадщина, ну, бо дивіться, ми знаємо, що отець Стефан, коли помирав, він теж заповів був, це було в нього в заповіті, він заповів був, щоб копії всіх документів передавати в єпархіальний архів і в єпархіальну бібліотеку. Тобто на Минайську, де, значить, зараз діє вже давно Богословська семінарія, Богословська академія. Отець Даниїл, напевно, ну, це роблячи, але він бачив, що фактично ніхто тут не збирається нічого видавати. Ну, насправді так вийшло. Крім того, він особисто говорив, ми тоді спілкувалися, книги, котрі, наприклад, я читав, він привіз туди в бібліотеку, що будуть для опису в бібліотеку, не зникли взагалі. Ну, я навіть не хочу ці неприємні вже моменти, да. Він мені про це теж говорив, що каже, дещо, каже, зникло, і немає. дещо, каже, навіть студенти не зуміли, не встиглися скористати, ну, це правда. І тут ясно, що вийшла така ситуація, що треба було вирішувати, бо ви ж, ну, от ви були на квартирі і в будинку вдома, в тому маленькому, так і я був, і там дійсно, там, окрім книг, окрім рукописів, більше фактично нічого і не було. Бо там я нічого особисто не бачив, там ставали величезні стоси на падименті, аж до стелі, від підлоги до стелі, розумієте, і так далі. Ясно, що з цим треба було щось вирішувати. І я думаю, що вони прийняли, на даний момент, вони прийняли дуже правильне рішення, бо мова йде про те, щоб вони не просто лежали, а вони були опубліковані. Я теж в цій ситуації, яка б не була дивна, я угорську мову не знаю, але чомусь угорцям довіряю більше в даний момент, чим будь-кому. Принаймні вони матеріалізують, розумієте, оту архівну спадщину. Те, що при інституції знаходиться, а не десь там лежить непонятно. Так, і воно починається робити. Ну це от свіже, що я хотів би звернути увагу. Ну дивіться, значить, рік цілий ще не пройшов, а фонд, значить, який опікується спадщиною Бендасів, уже видав в 3 томах, значить, 3 чудові книжки. Це 3-томник вийшов зараз, я думаю, буде продовження, значить, пов'язаний із, значить, перший том. Це хроніка родини Бендасів. Хроніка родини Бендасів. Тобто, ви ж розумієте, що по документам це книжка, від якого часу тільки могли збирати якісь документи. Отець Стефан. Там від 16-17 століття, це приблизно так йдеться, вони всі викладені тут. Опять же, документи мовою оригіналу, ну а коментарі, ясно, зроблені угорською мовою. Так, упорядником якої є Іштван Мороші. А другий том, який, значить, повністю присвячений, це листування. Це 261 лист отця Стефана Бендаса починаючи від Ужгородської тюрми, де його тимчасово тримали під слідством, потім Львівської тюрми Розподільник, потім, значить, Київської тюрми і, значить, по етапу Москва, Омськ і, значить, Сибір. Тут 261 письмо. Це унікальні листи, знову ж таки, писані різними мовами. Тут є і, значить, угорською, і русинською, і українською, і російською, і здається, румунською дещо. Розумієте? Тобто написано в тій мовній колористиці, якою фактично, ну або адресати, якою розмовляли. Отець Стефан був навіть там, у неволі, був настільки шляхетним, що писав до людей їхніми мовами, якщо він знав, звичайно, ці мови. Тут листи до дружини, листи до дітей, листи до приятелів. І ми ж чудово розуміємо це. Сьогодні легко говорити, правильно, що от добре, що це опубліковано. Так, але це треба було кожен лист у великій небезпеці написати, передати, переконатися, що він дійшов, бо в багатьох листах написано, там наприкінці, не пиши мені, мила, чи дорога, чи люба вже туди, бо я не знаю, чи я там залишу. Тому я те напишу з нового місця. І це так майже в кожному 10-му листові, аж допоки вже він не сидів конкретно, значить, в останньому своєму. Я вам про цю першу, наприклад, я угорську мову не знаю, але от знайшов те, що мама отця Даниїла пише в лагер. Да? В лагер пише, і отець Даниїл там дописує. Да? От ми на початку саме говорили про те, а хто, а не а як. От письмо, вони писали по-угорській мові, але от я відкрив письмо, знайшов на слов'янській. Да? Ну, там буде такий багато. Денис 15-го понесли на пошту посилку. Шонку мало мусив вам засолити, бо перестав собі,
або за 2 дні шовдарі почали плісніти, сяк засолило мало. Ну, то це яка у них мова була. Да? Тобто, угорську вони однозначно писали. Подеколи багато діячів таких є, розумієте, що починають гопс, дивишся, чомусь вони між собою спілкувалися, так писали по-угорськи. Подеколи, якщо ти мав освіту, начитаність, декотрі речі виражалися тобі легше, наприклад, в тій мові. І то було по-різному. Наприклад, ця книга, мені ця фотографія теж найбільше подобає, а вона на заставі. Ну так, тож фактично з усіх цих фотографій, так, які Вона у на нас цифровій тут є. бібліотеці, Да. теж стоїть оця фотографія, ми теж поклали 4 роки Ну, тому. ви зараз розкажете про вашу бібліотеку, значить цифрову бібліотеку. Я ще просто буквально 2 слова. От дивіться. Ну і 3-й том нарешті. Тут, значить, виставлено, який зберігався в сімейному архіві Бендесів, шематизм Мукачівської греко-католицької єпархії 1945 року. Тобто, невідомий. Всіся багато хто догадували, що мусить бути, бо не могли комуністи в 46-му році, бо ми маємо дуже багато документів, вони, правда, якби йдуть від другого джерела, але дуже багато таких точних документів з 46-го року, пов'язаних із статистикою. Я особисто кого не запитував, був перепис населення в 46-му? Не був. А звідки такі точні дані? І в книги потрапляють вони, і в статті потрапляють, і в монографії. Ну звідки такі дані точні? Тобто воно ж десь перекочовувало. Виявляється, все-таки десь воно було. Так от десь виявилося, що було в першу чергу, напевно, тут. Тому що в перший раз ми шематизм Мукачівської єпархії 45-го року маємо можливість читати в окремою книжкою. Він також написаний оригіналом, от Форашок, це вже джерела сюди йдуть, він написаний оригінальною мовою, тобто якою вели. Да. Я от з останніми 3 книжками я ще не встиг дуже детально ознайомитися, тому що буквально кілька днів тому назад отець Іштван Мороші передав, значить, через отця Константина Сабова, отець Константин Сабов передав через Віктора Кічеру, мого приятеля, мого колегу, ну і Віктор Кічера передав мені. То досить цікава річ, розумієте? Ну, однозначно. Інтересно, тому що воно, наприклад, показує 45-й рік, і це надзвичайно важливе. Це є Угорщина. Це була Угорщина, потім це Закарпатська Україна, але воно показує... Тут якраз цікавіше друге. Дивіться, де юре – це Чехословаччина, де-факто – це Угорщина. А в реаліті-шоу від осені 44-го вже року, ну, бо ясно, що тут 45-й рік це так, але зібрані дані це вже Закарпатська Україна. Котрийся відкрило, так трішки листанув, навіть не побачив, а тепер бачу. От, наприклад, чому буде інтересно і для мене, я таку книгу теж хочу, Лисичево. Має і має 2192 жителів, 46 греко-католиків, 1900 православних. Ну, ви розумієте, це нормально. Ми ці дані не маємо, розумієте? Воно все теж в плані якісь там експертів, псевдоекспертів фігурує, десь впливає з тими речами, про котрі невозможно говорити. До речі, в Закарпатті має ще таку, знаєте, з тим, що ми трішки пройшло через це прозелітизм, але прозелітизм закарпатський, він є дивний 45-го року, тому що третина славян, ну, русини, українці, як хочуть назвати, третина була православних на 45-й рік. Уже так, там було 140 тисяч або 160 тисяч. А загал всі разом мались ми, ну, скільки там, 600, 500, 600? Ні, вже на 46-й рік було 842 тисячі населення. Без угорців? Ні, от 846 тисяч. Всього населення було у нас на Закарпатті. Секундочку. У нас же багато чого, розумієте, чому ми... У нас були і кальвіни, у нас були тих других. Я маю на увазі, якщо беремо греко-католиків і православних... Греко-католиків було, я зараз скажу, 461 або 62 тисячі, православних було 141 тисяча або 142 тисячі. Це я говорю за перепис мадярський послідній 41-го року, я за цими даними, бо я цих даних ще не знав. Ну, це я ж тепер тільки їх знав. Бо за роки війни щось це поміняло, так? Ну, я розумію, так. Цей прозелітизм не був такий, що на пустому місці прийшли і всіх поміняли, розумієте? Теж і той прозелітизм теж. Коли ми говоримо про прозелітизм, то ясно, що це тільки щось насильно, це тільки держава може застосувати такі механізми. Є поняття інший, релігійний конвертизм, це вже інше, це інший термін. Це коли добровільні... Але Закарпаття мало свою традицію 25-річну, коли православ'я формувалося вне контексту або якісь підтримка або підштовхування держав, просто люди, народ од народу, без всяких силових методів. І ще пережили конкордат, коли, наприклад, ті 100 тисяч православних, котрі перейшли з храмами частини. Там по-різному, там, може, не будемо вже тепер. Дивіться, все-таки Прага у 20-х роках було, от це пише і Бурега Володимир, значить, і багато істориків, все-таки вона більше прихильно ставилася до православ'я, чим до греко-католиків. І це зрозуміло чому, я це пояснюю чому. Це правда, дивіться чому. Більшість греко-католицьких священників є мадярофіли. Для Праги було важливим, щоб тут не було п'ята колона.
Ну це правда. Володимир, що дві речі. І вони, Прага значить, негативно або ставилася. нейтрально себе відносили, або більш прихильно. Ні, Прага відносилася негативно до духовенства і ієрархії, натомість до самих людей відносилась негативно до православних, до самих людей. І тому Прага не дала зареєструвати ані єпархіальне управління десятиліття або більше вже через Ну так, до Полтавщина була. 31-го року. Так, не було, приходи не могли по 10 років люди перейти. Судами добивалися, що є православні, чеські урядовці відмовлялися реєструвати людей православними. І не було так, що Прага ставила до православних відносин з тим. А ще в 26-му році, коли там підписали конкордат, потім зробили... 28-му. Да, ну, да. модус вівенді, Да, маєте і на увазі. православні да, громади так, втратили там, де села перейшли повністю 40 храмів, були просто відібрані, людей на вулицю вигнали, людей 4 тисячі православних і 30 греко-католиків в селі, і їх вигнали з храму, і казали, йдіть в поліся, моліть 4 тисячі. І люди це пережили все, і тому 45-й рік для них був зовсім дивний і не зовсім такий простий. Тобто вони мали і це, і плюс ще, до речі, теж така це, і завдяки бендесівським джерелам ці декотрі речі можна так собі попитатися зрозуміти, бо так то взагалі темрява непонятно, що відбувалося, як відбувалося.